виникла аварійна зупинка на блоку номер 2. Класифікується як аварійна готовність. Так відбувається відпрацювання алгоритму дій в разі аварії на Рівненській атомній електростанції. Вітер буде повертати на північний захід. Місто Вараж поки що не зазнає радіаційного забруднення, але радіоактивна хмара накриє місто о 20-й годині. До цього часу потрібно буде закінчити всі евакуаційні заходи. За сценарієм виник викид радіоактивних речовин. Необхідно організувати місця збору людей, які живуть в зоні ураження. У всіх місцях збору ми забезпечуємо їх питною водою. Людей з питною водою працюють кімнати матері і дитини. Забезпечує всі санітарні вимоги для підтримки населення при очікуванні до самої евакуації. В громаді розгортається 17 пунктів збору. Автобуси організовують для евакуації 48 тисяч людей із 7 населених пунктів. Також відпрацьовують транспортування маломобільних людей. Обговорили питання, як оповістити людей про небезпеку. Планується, що сповіщення розпочнеться через 32 секунди після аварії. Одночасно працюватиме вуличне радіо. Прийде повідомлення на телефон, а також їздитимуть машини з гучномовцями. Звернутися до мобільних операторів, вишки яких знаходяться в зоні відселення або мають бути по ліцензійних умовах, а їх тут немає, щоб ми покрили максимально якісним зв'язком. Під час навчання перевірили готовність медпрацівників. Якщо людині погано, далі що? Ви відправляєте в медичний заклад звідси? Ми надаємо тут медичну допомогу. Ви надали. І евакуюємо разом з усіма. Запам'ятовуйте, який номер автобуса. А це вже відпрацювання евакуації. Коли ми зайшли, ми підійшли до пункту реєстрації, дівчата записали наші дані паспортні, ідентифікаційний код і видали нам евакуаційний лист, де ми записали своє прізвище, ім'я по батькові, з якого ми району і куди саме ми евакуюємося. В кінці навчань ми сформуємо повний перелік покращень, які маємо зробити, від таких простих речей, як де ми будемо заправляти автобуси, які водії будуть залучені до евакуації, як ми будемо змінювати особовий склад ДСНС, Нацгвардії, тих самих водіїв, як ми будемо забезпечити евакуйованих людей одягом, як будуть приймати ті території, які визначені по евакуаційних планах цих людей, скільки потрібно запасів води, їжі, всього іншого. Зі слів Віталія Коваля, такі навчання проводитимуть і надалі. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.